На Бахмутському напрямку точаться запеклі бої. Ворог намагається утримати кожен метр української землі. Нашим воїнам давати відсіч нелегко, але роблять усе можливе, аби окупанти не дістали жодних успіхів у цій війні. З фронту, а саме з Курдюмівки, повернулися чернівецькі прикордонники, серед них і Роман Нечай на псевдомольфар. Старший бойової групи розповів подробиці боротьби на Східному фронті моїй колезі Ользі Лучик. Артилерійські дуелі не вщухають. Росіяни б'ють з усього наявного озброєння. Це лише маленький фрагмент частини запеклого бою. Тут українських військових ворог відслідковує і обстрілює зі своїх численних дронів. У нас була антидронова пушка. Прикривали ми максимум, щоб вони, щоб забезпечити, ну, скажімо так, позбивати, повідганяти дрони, які там, ну, там реально було як рій бджолів. А вже на цьому відео Роман намагається допомогти важкопораненим воїнам. Ні, він не медик, столяр із 20-річним стажем. Але коли побачу, як побратими стікають кров'ю, робив усе можливе для їхнього порятунку. В цього побратима на позивний Філ. В нього було не тільки одне поранення, зрозуміло, що це осколкові було, а в нього там було, я не знаю, 5-6. Самі такі серйозні, це було на одній руці. Тобто одну рану я затампонував, замотав, і коли відпустив один оберт турнікета, то побачив, що нижче ліктя на руці там реально появилася кровотеча така пульсивна, тобто кров вже пульсувала. Росіяни лютували, хотіли повернути втрачені позиції, тож стріляли без перестанку. Ми були тоді під обстрілами, то не так-то було все просто і не знали, що в нас тут відбувається. Тобто хлопці контролювали ситуацію, зрозуміло, і в той момент на ті позиції потрібно було відправити наших бійців, поступила команда, щоб наших бійців відправити на посилення тієї позиції, щоб не втратити. Бо ті позиції, ми коли зайшли, то ми тільки відбили їх. Того страшного ранку Роман врятував поранених побратимів. Раніше чоловік бойового досвіду не мав. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, пішов воювати. Одразу став старшим бойової групи. А завдяки однофамільцю Мольфару і позивний не забарився. Свій бойовий шлях Роман розпочав на самому гарячому напрямку – Бахмутському. Озарянівка, а згодом і Курдюмівка. Зізнається, найважче було віддавати накази, котрі могли вартувати комусь життя. Прийшлося мені теж віддавати накази, щоб відправити двох хлопців своєї групи відправити туди, незважаючи на білий день, незважаючи на рій дронів і незважаючи на те, що нас крили там без перестанку. Тобто працювала що стрілецька зброя, що артилерія працювала. Вони повернулися, дякувати Богу, вони зайшли туди, виконали поставлені завдання і повернулися вже вечором живі і здорові. Наші захисники намагаються втримати ворожий наступ, хоча, дається, це надзвичайно важко. Там, зрозуміло, є карта. Карта розмежування, лінії розмежування, карта і вогню, і, ну, одним словом. То задавалося питання, може ми краще трошки там будемо ззаді і будемо нас тут там безпечніше, можемо краще працювати, ніж іменно в тому місці. Але ми що робимо? Нам треба звільняти хоча б по тих 100 метрів. І якщо ми будемо переміщатися вперед, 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 ну то це зрозуміло, що буде користь з того, і ми маємо це зробити, а не просто там займати оборону і чекати. Романові на фронті довелося бути і провідником. Заводив на позиції військових, останнім мав і виходити з бойових місць. Ось це фото воїн показує нам після чергового вдало виконаного завдання. Про те, що разу дорога небезпечна, а операція складна. Ворог підступний, на шляху до позиції чекають мінні засідки. І якщо їх Роману вдається оминути, то ворожого ока не завжди уникнути. Вийшли тільки з позиції,
тобто з посадки біля поля на стежку. По нас зразу почав працювати кулемет, які були від нас там на 351 метрів, був другий з іншої сторони на 400 метрів був. Біля самого цвинтара, де лінії електропередач там було. От. Почав працювати одразу кулемет. Ми, звичайно, там поприсідали і зупинився, почали ми там прискорили темп, почали бігти. Цілим і неушкодженим тоді вдалося вибратися бійцям, а нині Роман у відпустці. Набирається сил і вже незабаром планує знову повернутися на фронт. Саме важливе для мене, я не хочу, щоб мої діти, на них теж це ще колись прийшло там. Бо всі ми свідомо розуміємо, що це ворог такий, що він не сьогодні є, завтра нема. Він сьогодні є, і він не завтра, можливо, а післязавтра він знову прийде. Тому нам треба зробити так, щоб його там від нього відгородитися і бути в безпеці. З вірою у наших захисників з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».